У Слов'янську 27 червня вшанували День Конституції. 16-ту річницю основного закону країни відзначили традиційним і швидкоплинним мітингом біля пам'ятника Тарасові Шевченку. Наше завдання – жити за Конституцією, шанувати і реалізувати закладені в ній принципи – народовладдя, гуманізм і законність. Після кількох промов громада пошанувала вітчизняну законотворчість покладанням квітів до підніжжя пам'ятника Кобзареві. А потім трохи поміркували, чи встигла стати Конституція справді основним законом держави. Хотілося б, звісно, щоб над ним працювали більше як-то логіка яка була в прийнятті всіх цих законодавчих документів. Тому що іноді одне протирічить другому, а потім поправляти в два рази – це складніше. Путь 16 років для нашої Конституції, для нашої нової молодої. Кажется, державы, это очень незначительный, и все то, что задекларировано, мы сегодня и президент отмечал, все и намечено выполняется. И самое главное, чтобы мы эффективно претворяли в жизнь все эти программы социально-экономического и культурного развития. И самое главное, чтобы не надеялись на то, что государство только гарантирует, а мы должны тоже вместе созидать. Нагадаємо, нещодавно президент Янукович створив допоміжний дорадчий орган – Конституційну асамблею. Можливо, запрошені до роботи експерти дещо вдосконалять наш головний закон.